Студенти, заброньовані співробітники підприємств та ті, хто виїхав за кордон. Оновити дані згідно нового закону про мобілізацію мають абсолютно всі чоловіки від 18 до 60 років. Про це розповів начальник відділу військового обліку та бронювання Олег Чугуєнко. За його словами, зробити це можна в три способи – через ТЦК та СП, у ЦНАПі або мобільному застосунку «Резерв Плюс». Для оновлення даних необхідно мати це паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, військовий квиток обов'язково, документи про освіту, документи, які підтверджують реєстрацію місця проживання. Зараз, згідно новим порядком, всі працівники, наприклад, силових структур, наприклад, це органи національної поліції або, наприклад, Державної служби надзвичайних ситуацій, там судової охорони, зобов'язані стати на військовий облік. Мають оновити дані і чоловіки, які наразі перебувають на окупованих територіях, каже заступник начальника територіального центру Андрій Якунін. Це пропонують зробити через електронний кабінет. Втім, якщо є ризик для життя і оновити дані чоловікам з ТОТ не вдасться, вони не нестимуть адміністративну відповідальність. Коли вже буде проходити процедура відновлення відповідних даних саме тих громадян, які знаходились або на даний час знаходяться на окупованій території, кожен випадок буде розглядатися окремо. Є випадки, коли від адміністративної відповідальності, в тому числі, громадяни звільняються. Я думаю, що це буде саме підставою для звільнення. Оновлювати дані, в тому числі, шляхом загрози життю, це є неприпустимим. А от отримати відстрочку від мобілізації деяким категоріям громадян стало складніше. Зокрема, тим, хто має родичів з третьою групою інвалідності, говорить начальник юридичної служби обласного ТЦК Ігор Сніжко. Стосовно третьої групи, є лікарсько-консульські комісії, шляхом звернення до свого сімейного лікаря робиться витяг з медичного аккаунту амбулаторного хвору. І з цими документами особа направляється до лікарсько-консульської комісії, яка визначає необхідність постійного стороннього догляду.